Віктор Сидоренко – один із найкращих хірургів країни. Щорічно він рятує сотні пацієнтів. Він обожнює життя, кататися на своєму байку та говорити про здоров'я. Саме тому він приходить до нас кожної середи. Віктор Михайлович, я очень рад вас встречати. Добрий ранок, і я. От радісно. Ви там приходите сьогодні з їдою, з чимось позитивним завжди людина. Я хочу сьогодні розповісти, дійсно, Світланка права. Я згадав свою молодість, коли заходиш до крамниці, до продуктової. І там нічого ні, є консерви, які такою пірамідою дуже красиво так, складені. І я хотів би сказати про... Правда, говорить! Наша дитина, Ігорна, не може того пам'ятати. Я знаю, дивилися старі фільми, я знаю, фотографії виділи, все. І дійсно, раніше ніколи не брали, скажімо, там баночку майонезу. Якщо бачили майонез, то треба було взяти упаковку. До речі, зараз роблять майже так же. То, чому? Тому що легше один раз привезти, покласти і нехай собі лежить. У нас була дуже непогана нагода минулої неділі, тому що всі хазяйки перед тим, як завантажити холодильник на Пасху, дивились, чи багато залишилось продуктів ще, які готували до Нового року. І як би це не було смішно, на превеликий жаль, на превеликий жаль, це правда. Ну, по-перше, я хочу сказати про те, що продукти довго зберігати не корисно ніколи. Так. Чим більше, чим довше зберігається будь-який продукт, він втрачає свої властивості, перш за все, вітаміни і мікроелементи. Єгор, коли читають інструкцію до, скажімо, до холодильника? Ну, коли зламався вже. Так, абсолютно правильно. По-другому ніяк. Це абсолютно слушна думка, а треба читати її, як тільки ви його купили. Чому? Тому що для кожної полиці є своя температура, свої умови зберігання. І, до речі, всі сучасні холодильники мають спеціальні, можливо, це якась така піар-рекламна акція, але вони мають спеціальні режими, які дозволяють зберігати продукти якомога довше. По-перше, я хочу сказати про рибу. Ух, дивіться, яка в нас риба красива. Це, знаєте, це червона. Барабулечка, да, барабулька, або кажуть, що вона абсолютно смачна, якщо її правильно приготувати. Так. І рибу, м'ясо і курку треба зберігати на окремих полицях. І ті, хто знають, в холодильній камері вони є такі, як коробочки. Так. Це все треба зберігати окремо і ні в якому разі не допускати розмороження. Якщо ми вже заговорили про заморожені продукти, м'ясо, риба, курка – це обов'язково замороженим. Якщо ви хочете зберігати ягоди, їх перед тим, як закласти, ну, ви знаєте, зараз дуже красиві такі є полиці в супермаркетах заморожених продуктів, да. Береш, можна ходити пососати вишенку. Ну, у всякому разі, постояти біля тої вітрини влітку дуже приємно. Да. Ці продукти не люблять розмороження. До речі, якщо вони розморожувались, от подивіться, це всі продукти дуже гарно зберігались, на них, бачите, практично немає льоду. Так. Немає льоду, це дуже добре. Щодо овочів, ви знаєте, мені сьогоднішня наша програма нагадує, був такий радянський журнал «Наука і жизнь». Так. Якщо ви розрізали луковицю, і вона вам не пригодилась, не вибрасуйте її. Так. Якщо ви дійсно велику цибулинку розрізали, і вам треба її зберегти, ви можете змастити її олійкою або маргарином, і вона не втратить своїх властивостей. До речі, я хотів сказати про свіжі овочі. Їх треба зберігати на нижній полиці холодильника, де температура 3-5 градусів. І, до речі, картоплю зберігати довго не можна, тому що вона боїться світла, а на світлі кажуть, що там може утворюватись навіть синильна кислота. Якщо ви чистите картоплю і бачите такий зеленкуватий трошечки колір... І теж в холодильнику картоплю. Це, ну, бажано в холодильнику і на нижній полиці. Але я не знаю, як ви будете два мішки картоплі, як зазвичай в наших сім'ях це все зберігається. А м'ясо скільки часу можна зберігати, щоб не втратило свою властивості? Ви розумієте, я можу сказати, що... Принципово кажучи, коли я готувався до сьогоднішньої програми, написано, ви, я думаю, образитесь, якщо вам в їдальні або в ресторані подадуть розігрітий суп.
суп або борщ треба готувати кожного дня. Єгор мене зрозуміє. А я думаю, що Світлана не дуже, тому дуже що... Дуже зрозуміє. На пакетики за те. Навіть є посудини спеціальні, супниці, для того, щоб ставити на стіл, відразу всі з'їли, всі члени родини, і все. Так, і не ставили в холодильник. Давайте ми будемо обсуждати супи і борщі чуть-чуть позже, тому що перед тим, як посмотрим топ-5 рейтинг самих необычних продуктів, які употребляли люди в пищу, напомню, що всі рейтинги ми составляємо исключительно по результатам вашого голосування, поэтому голосуйте на наших страницах в социальных сетях. А прямо сейчас давайте посмотрим топ-5 самых необычных продуктов, которые ели люди. А ну, давайте. На 5-й ступеньке народного рейтинга самых странных продуктов питания – мыло. Хозяйственное, душистое и антибактериальное. Кому что по вкусу. Есть и малиновое, и яблочное, и персиковое. К примеру, 21-летняя Кэрри Требелкок из Британии предпочитает только органическое. Его она ест каждый день. Жаль, что руки от этого чище не становятся. Зато общая интоксикация и боль в желудке гарантированы. Завтракайте лучше салатиками. 4-е место – сытный ужин из лампочек. Такой по вкусу нижневгородскому милиционеру Евгению Кузнецову. Он завоевал славу благодаря тому, что накануне 8 марта сделал женщинам весьма сомнительный подарок. Проглотил настоящую стеклянную лампочку. Девушки подвиг не оценили. Лучше букет цветов подарите любимой. Такой блестящий, ароматный и вкусный. Вы не поняли, о чем мы? Ну, конечно же, о металле. 3-е место. Француз Мишель Латито, или, как его прозвали в народе, месье «Съешь все», очень любил полакомиться металлом. За 12 лет он съел целый самолет. 30-летняя Адель Эдвардс из Флориды питается наполнителями для мебели. Она уже съела 8 диванов и 5 кресел. Добром такое поедание не закончилось. Адель наела себе кучу болячек. Несмотря на последствия, и в США, и в Европе есть люди, обожающие покушать мебельное содержимое. Но все же лучше не ешьте диваны, и будете здоровы. По-настоящему энергетическое питание – бензин, золото нашего рейтинга. Американка Шеннон распробовала его как кисло-сладкий, словно острый соус. Шеннон обычно облизывает крышку канистры, но иногда, когда никто не видит, хлебает прямо из бака. По словам девушки, она поедает до 12 чайных ложек топлива ежедневно. «Сначала я ощущаю пощипывание, а затем мое горло начинает гореть», рассказала Шеннон в телеинтервью. Хоть мне и больно, благодаря этому я чувствую себя хорошо. Но как для нас, то подзаряжаться лучше плиточкой шоколада. Я себе представляю ситуацию в баре, а можно мне 150-95-го? Не 150, 12 чайных ложек. 12 чайных ложек, 95-го. Значит, касательно самых древних употребляемых в пищу и самых необычных блюд, есть такое блюдо, как каша из топора. Я думаю, вы знаете, я принес... Так, і зберігати її також треба правильно. Чому? Тому що в кашу з сокирами повинні додати крупи. Так. Як у нас, починаємо варити, да. Як у нас зберігають крупи? Купляється один мішок круп, один мішок цукру, муки і ставиться в кутку. Так. Але, Єгор, ти знаєш, що таке? Так, там довгоносики. Миші довгоносики. Так, ну миші, я думаю, що зараз ні, а довгоносики можуть там заводитись. А довгоносики, так як ваша та нечиста сила, якою ти лякав Світланку, вони дуже бояться чого? Чеснику. Якщо ви покладете зубочок чеснику, він не дасть запаху крупам. А світла? Не бояться? Ні, світла, о, це дуже хороше питання. Світла бояться продукти, які містять багато жирів. Ці жири і олійка може прогоркати, а от я не знаю, як українською мовою, тваринна олія, тваринне масло, воно йолкає. От гірке, дуже неприємний присмак має. Тому ці продукти треба зберігати в холодильнику і на поличці. До речі, ви знаєте, що є молоко звичайне, молоко тривалого і молоко ультра
тривалого зберігання. Якщо ви знаєте, що, можливо, у вас не видасться можливість купити молока зараз, купуйте всі три види. Спочатку нормальне молоко, яке містить менше консервантів, потім пастеризоване молоко, а потім ультрапастеризоване, яке може зберігатись до півроку. І останнє, що я вам хотів сказати, про консерви і соки консервовані, які ви відкрили. Після того, як ви їх відкрили, їх треба застосовувати майже негайно. Тому що та дата, яка зазначена на кришечці, якщо вона, до речі, не здута, це дата для закритих консервів. Ух ти. Отепер, здається, все, Єгор, став нашу кашу на вогонь. Хліб треба зберігати в паперовому пакеті для того, щоб він дихав. І дивитись, щоб він ні в якому разі не пліснявів. Віктор Михайлович, ну раз ви принесли вже закуски, пойдемте, я вас проведу, все-таки Христос воскрес был, а ми з вами встречались. Воістину, да, пока Світа почитає новості. Дякую вам, дуже, я вас приглашаю туда. А пока Світлана Панасенко з новостями.